Вітаю вас на каналі Аверсагро. Шановні аграрії, моє ім'я Олександр, я менеджер цієї компанії. На сьогоднішній день приїхали на Київщину показати вам роботу та налаштування одного з наших агрегатів, а саме пружинної борони з додатковою опцією ВТД, тобто з набором фронтальних дисків. Важка пружинна борона, не дивлячись на її простоту у використанні, має в своєму арсеналі досить багато важливих функцій. Двома основними є рівномірне розподілення пожнивних рештків по вашому полю, а друга основна – це, звісно, закриття вологи, саме шляхом переривання капілярного каналу вологи з нижніх шарів ґрунту. Сам агрегат відповідає євронормам, тобто у транспортне положення він призводиться гідравлічно і має автоблокувальні системи, що робить ваше життя трішки легше. Сам агрегат комплектується робочими органами, які складаються з 5 секцій, які мають собі пружинні зуби діаметром 16 мм, а довжиною 760. Додаткова опція ВТД, тобто набір фронтальних дисків, виконано з хардексу і також регулюється гідравлічно і мають пружинні кріплення. Це для кращого копіювання вашого ґрунту. І, звісно, неможливо просто не додати про те, що борона знищує до 99% бур'янів у стадії білої нитки та своїми фронтальними дисками додатково перерубує пожнівні рештки, що сприяє їх переробленню у ґрунті. Друзі, також важливо проговорити деякі питання, а саме чому аграрії з усього світу обирають обладнання та інші агрегати від компанії Аверсагро. Звісно, перша причина – це європейська якість та норми стандартів, за якими ми виготовляємо це обладнання. Ми використовуємо сучасні підходи та технології і новітні обладнання на власному виробництві для підвищення якості виготовлення агрегатів, запчастин та й іншого обладнання. Друга причина – це сервіс. Компанія Аверсагро приділяє багато уваги саме потребі клієнта, а не просто продажу того чи іншого агрегату. Тобто ви можете запросто звернутися до будь-якого спеціаліста з нашої компанії, і якщо він має компетенцію, він з радістю вам відповість на всі ваші запитання та задовільнить ваші потреби у сільському господарстві, тобто підібре кращий варіант для закриття вологи, для обробки ґрунту чи для посіву саме на вашому полі. Третя причина – це доступність. Компанія Аверсагро працює як з малими фермерами-одноосібниками, так і з великими агрокомпаніями. Це свідчить про те, що нашу техніку може дозволити собі кожен. Четверте, в свою чергу, це гарантія. Вона присутня на кожен з наших виробів та агрегатів. Тому ви можете з цього приводу не перейматись. В свою чергу, п'ятою причиною є державна компенсація. З 6 червня компанія Аверсагро обновила свої списки товарів у списку на державну компенсацію. І тепер ви можете її отримати не тільки на агрегати, а й навіть на очисники ряду.